Історія світової слави і фатальне повернення додому. Вона пройшла надзвичайний шлях. Від простої сільської дівчини з України до прими оперної сцени. І цей шлях та її успіх не вдалося повторити нікому. У Львові на Личаківському кладовищі на її могилі завжди квіти. В пам'ять про геніальну жінку світового визнання. Це є геніальна жінка геніальної епохи. Як проста дівчина з маленького села, що біля Тернополя, змогла завоювати найвеличніші оперні сцени світу? Вона гордо каже: «Я українка». Її руку цілують найвідоміші люди того часу. Характеристика одного з найвідоміших італійських критиків Рінальдо Картопасі. І він писав так, що на оперних сценах світу кінця 19-го, початку 20-го століття панувало чотири співаки. Це Тіта Руфо, Енріко Карузо, Матія Батістіні і Федір Шаляпін. І серед них була тільки одна жінка, яка спромоглася досягнути вершин таких, як вони. Але як драматична акторка, він відрізняв її значно краще. Який секрет допоміг їй піднятися на вершину світової слави? Та чому її так хотіла знищити радянська влада? Соломія Крушельницька мала шанс вийти заміж за майбутнього священника, стати їмусцю, народити дітей і, можливо, десь по святах грати на фортепіано і співати у власному супроводі. Але вона ризикнула. «23 вересня 1872 року у сім'ї греко-католицького священника у селі Білявинці Бучацького району на Тернопільщині народжується дівчинка, яку з раннього дитинства оточують любов'ю та музикою – Соломія. Згодом сім'я переїжджає у село Біла поблизу Тернополя. Щоб зрозуміти феномен Соломії, ми вирушаємо на її маленьку батьківщину – в будинок, де відбулися перші дитячі виступи майбутньої прими оперної сцени. Тут виступала маленька Соломія Крушельницька. Батько Амбросій Васильович був священником. Перший на Тернопільщині організував музичну школу для обдарованих дітей. Він організував товариство «Просвіта» разом з Олександром Барвінським. Найближче місто Тернопіль формувало особистість Соломії. 11 років вона вже вперше виступала в Тернополі перед Іваном Франком, коли він приїжджав до нас в Тернопіль. Соломія навчається гри на фортепіано в Євгенії Барвінської. Саме вона пророкувала юній дівчинці велике майбутнє на сцені. Напевно, якби не Євгенія Барвінська, Соломія би не відважилася порушити традиції. Яким був характер Соломії? Донька греко-католицького священника виховувалася в дусі того часу. Та Соломія руйнує стереотипи. Вона пішла проти своєї долі. Це був скандал і це була подія неординарна не тільки на Тернопільщині, напевно, на всій Галичині. Батько, бачачи, що щось з дочкою не те, запитав її, яка причина. Вона каже, що я не хочу виходити замуж. Я йому розповідаю про Шопена, він мені каже, що ой, що там Шопену, що потреба зремонтувати. Аби зрозуміти, що допомогло простій сільській дівчині здобути світове визнання, ми перебуваємо у Львові. Викладачі не могли не помітити жертовну працю дівчини над собою. Так вважає головна зберігачка фондів музично-меморіального музею Соломії Крушельницької Ірина Криворучка. Коли є талант, але коли немає постійної, щоденної, щогодинної, щохвилинної праці над собою, тоді навряд чи можна зреалізувати той талант. А далі її доля вела сама. Бо знаменита італійська співачка Джема Белінчоні, яка в той час гастролювала у Львові, помітила Крушельницьку. Таємничий випадок чи надзвичайний талант дівчини допоміг їй поїхати в Італію. Саме там вона стає частиною особливого світу, в який могли потрапити лише обрані. І про який, мабуть, мріяла з дитинства маленька Соломія. Як писала Соломія Крушельницька, можу через все перейти і
доказати всім, що і руська душа здатна осягнути вершин в артистичному мистецтві. І знову Соломія завдячує батькові, цього разу своїм навчанням в Італії. Він позичає гроші під заставу власного житла. Можна лише уявити, на який великий ризик пішов батько. Якщо би не було такої фінансової підтримки, ми не можемо сказати, чи могла би Соломія Крушельницька знайти таке фінансове підкріплення і поїхати до Мілана. Її зелені очі запалили кохання в душі не одного чоловіка. Чому Крушельницька не влаштовувала особисте життя? Для того, щоб досягнути того, що вона бажала у світі мистецтва, потрібно було дуже багато працювати. Соломія Крушельницька повинна була вибирати або особисте життя, або творчість. Друга половина 1890-х – тріумфальні виступи. Соломія здобуває славу на краківській та варшавській сцені. І це ще той феномен для українки того часу. Гастролі в Італії, Іспанії, Франції, Росії, Єгипті, Аргентині та Чилі. Коли приїжджала в будь-яке місце, зразу квитки були розкуплені. Зразу весь театр був зайнятий. Зразу знали, що приїхала зірка оперної сцени. У світлі своєї слави Соломія не забуває про Україну. Її пісні на біс українські. Тут збережений голос Соломії Крушельницької. Це є надзвичайно велика рідкість. І дуже добре, що музичні твори у виконанні Соломії Крушельницької збережені на платівках. Про надзвичайний талант Соломії розповідає музикознавиця Стефанія Олійник. Вона вживалася в роль. Її називали феноменальною Чіоччо Осан, Джокондою, графиною. Критики того часу писали про Крушельницьку, що вони не уявляють абсолютно іншої співачки чи акторки, яка би могла краще заспівати в цю партію. Чарівна батерфляй. Так представляла Соломію Крушельницьку світова преса. Перша прем'єра опери композитора Джакомо Пучині без участі Соломії провалилася. Тоді на виконання головної ролі запрошують Соломію Крушельницьку. На сцені театру Гранде в Брешії відбулася прем'єра оновленої «Мадам Батерфляй» із Крушельницькою. Це був тріумф. Артистів і самого композитора 17 разів викликали на сцену для овацій. Зворушений Пучині надіслав Крушельницький свій портрет із надписом «Найпрекрасніший і найчарівніший батерфляй». Недарма ця опера є зараз такою, яку найчастіше ставлять на сценах оперних світу. Це все завдяки Соломії Крушельницькій. Хто став тим чоловіком, який зумів підкорити серце примхливої Соломії? Італієць. Відомий адвокат. Мер міста В'яреджо. Чезаре Річоні. Одружуються. Купують віллу в Італії і живуть разом майже три десятки років. Любов і щирість у стосунках. Пара, яка викликала захоплення у оточуючих. Одна з перших жінок в Україні, яка їздить за кермом. Пізніше вона продаватиме своє авто, аби вилікувати душевнохвору сестру Ганну, яку любила до безтями. Соломія купує розкішний будинок у Львові для своїх рідних. У будинку в Львові збереглися особисті речі Соломії. Її клавіри, фото і записник. Про що у ньому написано? Що невідомо світу про Соломію? Вона дуже любила займатися кухнею. Послуговувалася ось цим от зошитом. Це є кулінарні рецепти, які записувала Соломія Крушельницька. Баби мігдалові, тут є пампушки, тут є гороховий торт. Вона завжди підходила творчо. Як зазвичай, у серпні під час відпустки вона приїжджає у Галичину. Фатальним став 1939 рік, 10 серпня. Вона була італійською громадянкою, вона мала італійський паспорт. Вона повністю не усвідомлювала, що вона ще
не зможе виїхати до Італії. Адже після 39-го року вона вже ніколи не була в Італії. Вона ніколи не виїжджала зі Львова. Соломія Крушельницька живе у Львові разом із душевно хворою сестрою. Німецька окупація, злидні, а згодом і приниження радянською владою. У Львові за нею слідкують спецслужби. Вони не наважилися знищити її фізично, однак роблять все, щоб зламати її волю. Відібрали житло у Львові, змусили юридично відмовитися від власності на італійську віллу в обмін на радянське громадянство. Чому радянська влада намагається знищити Соломію? Вона була українкою, вона не підходила ні під жодні їхні канони і не хотіла вписуватися у ці радянські канони. Вона не хотіла з ними співпрацювати, не прославляла Радянський Союз, не говорила про те, як добре тут жити. Вона залишилася собою. І це була правда, її правда, а не правда радянської системи. Далі рак горла. Коли Соломія страждала від нестерпного болю, стримувала стогін, щоб не спровокувати нових нападів сестри. Як і у всі часи, аби зробити вдалу кар'єру, це приналежність до вузького кола обраних. Соломія завжди залишалася українкою. І радянській владі не вдалося зламати її. То в чому секрет успіху знаменитої на весь світ українки Соломії Крушельницької? Чому досі нікому не вдалося повторити її успіх? Вроджені вокальні здібності, феноменальна музикальність, надзвичайно чудова пам'ять і бажання вчитися, включно з розумом, включно з великою працелюбністю, включно з тим, що Соломія Крушельницька не мала треми і не мала страху, вона не боялася виступати, вона не боялася сцени, вона не боялася світу, а навпаки, радше вона вчилася, вона постійно вчилася. Вона писала так, що скільки би чоловік не жив, а завжди буде чого навчитися. Це одні з таких особливих прикмет Соломії Крушельницької. Саме у Тернополі відбулися перші виступи Соломії. Далі вже був Львів, Італія та світові турне. Проте у найскрутніші часи вона поверталася додому. Людина зі світовим ім'ям пам'ятала про своє походження. Жінка з драматичним сопрано, яка стала примою італійської, французької, польської опери. Соломія Крушельницька, українка, тернополянка, яка змусила говорити про себе у світі.